Добрий день, шановні члени журі. Дозвольте мені ісцію тему учні 8А класу поставити науково-дослідницьку роботу на тему «Екологічно безпечний та ефективний метод біоутилізації пластикових відходів». Актуальність даної роботи – більшість полімерних матеріалів, які застосовуються для виробництва харчових упаковок, відзначаються високою стійкістю до впливу навколишнього середовища та мікроорганізмів. Тому відпрацьовані полімери є джерелами забруднення навколишнього середовища. Створення здатних до біодеструкції полімерів, що задовольняли вимогам пакувальників, могли би бути певним виходом із ситуації, яка склалася з накопиченням пакувальних матеріалів. Це перший досліджений пакет АТБ та біопакет ювілейний. Мета даної роботи – дослідження ступеня деградації біопакетів під впливом природних середовищ. Завдання даної роботи – це встановити ступінь біодеградації зеленого пакету із поліетилену низького тиску, високої щільності, з додаванням крадяної домішки та біопакету ювілейний. Запропонувати засіб інтенсифікації біодеградації біопакетів. Об'єкт даного дослідження – це зразки зелених біопакетів АТБ та біопакетів ювілейний. Предмет дослідження – ступінь біодеградації зразків зелених біопакетів АТБ та біопакетів ювілейний. Матеріали. Зразки зелених біопакетів АТБ та біопакетів ювілейний. Зразки пакетів досліджувалися у середовищі форми компосту, чорнозему та суглинку. Термін перебування зразків середовища встановив до одного місяця при температурі 17-22 градуси Цельсія. Вересень-жовтень. Масу зразків визначали гравіметричним методом. Зразки пакетів імали середовище, звільняли від ґрунтових частинок. Висушували до постійної маси протягом одної години в сушильній шафі при температурі 105 градусів Цельсія. Та визначали масу на аналітичних вагах. Результати дослідження зелених пакетів АТБ та біопакетів ювілейний. В результаті ми можемо зробити такі висновки. Більшість полімерних матеріалів відзначається високою стійкістю до впливу навколишнього середовища та мікроорганізмів. Тому відпрацьовані полімери є джерелами забруднення навколишнього середовища. Результати дослідження деградації зразків показали низьку ступінь біодеградації біопакетів на суглинку за один місяць зразка 2,4% та 3,8%. На чорноземі через один місяць інкубації втрата маси зразка зеленого пакету АТП складала 13%, а втрата маси зразка біопакету ювілейний відповідно 16,4%. На вермі компості через один місяць інкубації втрата маси зразка зеленого пакету АТБ складала 23,5%, а втрата маси біопакету ювілейний – 22%. Процес біодеградації більш інтенсивно проходить на чорноземі та вермі компості, які мають більш високий вміст мікроорганізмів-деструкторів у порівнянні з суглинком. З метою інтенсифікації процесу біодеградації біопакетів АТБ рекомендовано застосувати природні середовища з підвищенням вмісту мікроорганізмів, вермикомпост, чорнозем та інше. Практичне значення застосування природних середовищ вермикомпосту, чорнозему та інше в тому, що вони здатні інтенсифікувати процес біодеградації зелених пакетів. Це важливо для вирішення глобальних екологічних проблем, пов'язаних із забрудненням довкілля полімерними відходами та сприяє покращенню стану природнього середовища. Дякую за увагу.